Боже, я йшов і прийшов. Ідеш по лісі, ну пахне сосною, пахне. А тут от я дивився в землю, але мене прямо підкинула хвиля аромату. Підкинула тут прекрасний аромат, дивіться. Я зразу підняв голову, і тут акація. Що вам сказати? Акація. Тут бджоли аж гудуть, слухайте, це гуде. Аромат, господи, я забув цей аромат. Цей аромат мені нагадує південь Одеси. Але ж він тут такий самий, ідентичний. Акація пахне божественно. Божественно. Бджоли тут аж гудуть. Вони, я не знаю, з яких далі вони позліталися, бо бджіл тут мало. А в цих місцях, от дивлюся на крони, прямо все, дуже багато бджіл. Це акація. Це акація, дивіться. Акація цвіте на полісі. Цвіте прекрасно. Цвіте прекрасно. Все гуде. Ніби попав в інший світ. Що тут крадуть? Для кого? Кому? Не зрозуміло. Крадуть і все. А що? Україна що? Як не вкрасти, блядь? Порізали тільки пеньки. Кому? Для чого? Тут садиби були. Тут гарні дерева були. І яблуні, і груші, і липи. Що тут порізали? Бачите, яка липа. 15-20 метрів. І акації. Як тут цвітуть акації? Боже, як вони пахнуть. Господи, я вам не передам. Які аромати. Як гуде, тут все гуде. Ого. Тут все гуде. Це просто вам передати не можу. Дивися, кругом літає, бджоли, якісь там мухи. Тут кипить, тут гуде, як акація. І от хай плюнуть собі в морду ці, що розказують, що це інвазія. Цим акаціям 100 років. І дивіться, хоч одна з них інвазіювала, отам поле, і там, на якому розрослися десятки тисяч сосен, берез, чого попало. Але там немає жодної акації. От як її посадили по цьому шляху, так вона росте. І навіть на 10 метрів із сторону я не бачу. Прекрасна порода. Грун поліпшує взагалі. Дуже мало таких достойних пород. Таких світлих і теплих для людини. От. Як акація, дивіться. Цим акаціям по 100 років, мабуть. Цвітуть, пахнуть, плодоносять. Абсолютно нікуди вони не лізуть, нікому не мішають. Очевидно, їх ще посадили поляки. Це називався Степанський шлях. Бачите, вони пішли трошки. Це коли викопали канаву, перерізали їхнє коріння, то вони пустили поросль. От. А тут, дивіться, 100 років вона стояла, ніхто їй нічого не рубав. І вона стоїть бідна, одиноко. Вона видала сотні мільйонів насіння. І ні одне не проросло, дивіться. Немає ні одної акації. Тільки там, де її чи вирощують штучно, чи пошкоджують корені, то там вона має шанс прорости. А так вона не проростає, вона, акація, тихо, достойно вмирає на корені. Якщо її не чіпати, то вона, кожна акація, тихо умирає на своєму корені. Отакі вони поліські акації. Ну тут є і високі, і такі стройні. Це дивлячись, де ви їх посадили, як вони росли в молодості. Ці росли вільно, пішли в сторони. От такі вони є. Діаметри до 80 сантиметрів. Вільно, дуже легкі, дуже ажурні, дуже аромати я вам не передати. Це... Аромат – це окрема тема. Акація – одна з моїх улюблених порід.
Оце кажуть, що он ще цвіте, бачите, акація цвіте, акація. Цим акаціям не зрозуміло, скільки років. Вони, може, ну, як мінімум 80-90, а може 100. Кажуть, що вони там недовго живуть. От, будь ласка, цим акаціям, по ідеї, 100 років. Ну, бо коли я їх пам'ятаю, там, в 70-х роках, вони вже були там по 30-40-50. Незрозуміло, вони вже були здоровими. От так вони і ростуть. От пройшло 50 років, вони тільки додали в ширині, в товщині. От, акації. От такі. Це на Поліссі. На Поліссі. Прекрасно ростуть. Тут колись була пасіка. Багато тут. Але ніде вони не розмножуються. Ні ліво, ні вправо. В лісі їх ніде нема. Тільки от на цій дорозі. Це називалася Степанська дорога. От, величезні акації. Може, ще їх поляки посадили. От, тут обсаджували акаціями і тополями. Ну, ще я бачив, що обсаджували тут шовковицями, оріхами. Тополі. Тополі саме більше. Що, липи дуже багато. От. Є навіть і березами, але рідко.